У Рівному відкрили фотовиставку «Вишиванка. Тендітна броня нації». Подію приурочили до Всесвітнього дня вишиванки. Цей проєкт став не просто серією красивих фотографій, а глибокою історією про Україну, її людей, біль, пам'ять, любов та незламність. Вишиванка у цьому проєкті постає не лише елементом традиційного одягу. Вона – символ дому, який носиш у серці, символ людей, яких чекають, символ любові до рідної землі, що передається крізь покоління. Сьогодні українська вишиванка – це вже не просто традиція, це голос нації, який говорить про нашу ідентичність. Особливо сильною стала серія світлин, де поєднано українську вишиванку та військову форму. Авторкою світлин стала Мирослава Ягодка, якій вдалося через об'єктив передати не просто красу образів, а справжні почуття, любов до України, глибоку ніжність, силу української жінки та емоції, які сьогодні переживає весь український народ. Для мене цей проєкт – це не просто серія світлин. Ми хотіли показати, що вишиванка зараз – це не просто одяг, це не просто традиція, це символ внутрішньої сили, це символ пам'яті, це символ підтримки. Через образи дівчат у вишиванках, хлопців у формі, ось ці елементи, які тримають дівчата в руках, ми зобразили цей зв'язок між тими, хто захищає, і тими, хто пам'ятає і чекає. В кожній світлині більше, ніж образ. Тут емоції, які не потребують слів, погляди, у яких читається віра. Вишиванка, що ніби зшиває покоління між собою, камуфляж поруч із традиційним орнаментом, жіноча ніжність поруч із внутрішньою силою. Усе це створює особливий контраст, який сьогодні надзвичайно близький кожному українцю. Під час відкриття зі щирими словами до гостей звернулася заступниця директора навчально-наукового інституту права та гуманітарних наук Вікторія Гришко, яка наголосила на важливості збереження української культурної спадщини, формування національної свідомості молоді та ролі мистецтва у непрості для країни часи. Для наших студентів участь у таких проєктах є надзвичайно важливою, адже саме через подібні ініціативи формується сучасна українська молодь. Свідома, відповідальна, патріотична, небайдужа, яка будує нашу державу. Особливо важливою є те, що молодь вчиться бачити у вишиванці не просто елемент традиційного одягу, а справжній символ духовної сили, пам'яті роду, незламності та любові до України. Поєднання таких образів, які сьогодні представлені на цій виставці, а саме люди, студенти наші у вишиванках і хлопці у військовій формі, допомагає нашим дітям глибше відчувати нерозривний зв'язок між культурою, національною ідентичністю. Нині кожна українська родина живе очікуванням, молитвами та надією. Кожен чекає своїх рідних, друзів, коханих, братів, батьків, матерів військових. І саме тому вишиванка сьогодні стала ще й символом духовного захисту, тієї тендітної броні, яка тримає українців сильними навіть у найважчі моменти. Для мене вишиванка – це набагато більше, ніж просто український одяг. Тому що в ній пам'ять про наших предків, любов до рідної землі та сила, яка передається поколіннями. Сьогодні, коли українці проходять через надзвичайно складні випробування, ми особливо починаємо відчувати цінність своїх символів. І вишиванка стала одним з тих символів, які об'єднують нас, де б ми не були. Цей проєкт дуже тонко показує, що культура теж може бути нашою бронею. Не фізичною, а внутрішньою. Тією, яка допомагає не втрачати себе, триматись за своє коріння та залишатися сильними навіть у найтемніші часи. Також учасникам проєкту було вручено подяки від Людмили Стасюк, керівниці курсу неформальної освіти «Юридична журналістика» Національного університету водного господарства та природокористування за творчість, небайдужість та популяризацію української культури і національних символів. Фотовиставка вкотре нагадала – українська культура жива. Вона не залишилася лише у книжках чи музеях. Вона говорить через людей, через мистецтво, через фотографію та емоції. Вона здатна об'єднувати, підтримувати та лікувати душу.